рвала труба, фонтан бив, мусили це все діло викачувати, іначе як. Слюсар Іван Васевич каже, порив на тепломережі шукали 2 дні. Ділянку, де стався витік, розкопали і тепер потрібно замінити 2 прогнилі труби протяжністю 7 метрів на нові. Вичищаємо, щоб зараз врізати трубу, витягнути і будемо нові труби сюди лежати, міняти те все. Качаємо воду, викачуємо з шахти і викачуємо в Яньовку. У багатоповерхівці на вулиці Чорновола 2 гарячої води немає, каже мешканка Наталія Кичук. Голова ОСББ скинула нам повідомлення, що там якісь ведуться ремонтні роботи. Вчора нас попередила. Сусідка Ольга Пасевич каже, не знала про аварію на тепломережі. Може, зараз холодні батареї. Червоні батареї, то ви знаєте, зразу ж не стає, вода охолоджується і холодно стає. Через витік на тепломережі без постачання тепла і гарячої води залишилися 12 житлових багатоповерхівок 55-го мікрорайону, школа номер 27 і дитсадок номер 40, каже речник Луцьктепла Антон Безносиков. На час зйомки в обідню пору у дитсадку температурний режим був у нормі, розповіла його директорка Ольга Швардовська. Температурний режим абсолютно згідно норми, батареї працюють, плюс у нас ще на першому поверсі підігрівається підлога для дітей груп раннього віку. Якщо будинки нові, утеплені і зі своїм тепловим пунктом, як у випадку з дитсадком номер 40 і 27-ю школою, то приміщення не встигне швидко охолодитися, каже речник Антон Безносиков. Витік стався на тепловій мережі діаметром 325 міліметрів і, власне, приступили до виконання робіт. Плануємо виконати їх сьогодні впродовж дня, відновити опалення для всіх споживачів, які відчули відсутність обох послуг, як централізованого опалення, так і постачання гарячої води. Зі слів Антона Безносикова, з початку опалювального сезону у Луцьку ліквідували 71 витік на тепломережах. Оксана Євпак, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.